День Святого Валентина, чи як ще його називають, День закоханих, відзначають у всьому світі. У різних країнах традиції святкування різняться. В Україні коханим зазвичай дарують валентинки, квіти та влаштовують романтичну вечерю. А от, зокрема, у Голландії 14 лютого жінки освічуються в коханні. Як відзначають День закоханих у США, Франції та на Кіпрі – у нашому наступному сюжеті. У країні кохання Франції у День Святого Валентина коханим дарують емоції. Столик у ресторані, квитки у театр чи кіно, романтична подорож на двох – головні подарунки. У середньому на презент кохання або коханому французи витрачають від 50 до 150 євро. А от квітів від французьких чоловіків годі й чекати, розповідає Олеся Варламова, яка мешкає у місті Мец. Також можуть подарувати дівчині абонемент на спа-процедури. Що дуже приємно. Молоді хлопці взагалі не купують квіти, взагалі вони не дарують їх. Старше покоління також менше. От жінки дуже часто самі собі купують квіти, і це вважається чимось таким. В Америці День Святого Валентина – свято не лише закоханих, а й маркетологів. У магазинах, торговельних центрах та ресторанах підготовка розпочинається мало не зразу після Різдва. Прийнято вітати усіх своїх близьких, все своє оточення. І американці дуже люблять листівки. От вони їх купують заздалегідь, дуже радо підписують на ось ці свята. І по статистиці до Дня Святого Валентина розкуповується велика кількість листівок. Це на другому місці. На першому місці листівки до Різдва. Окрім традиційних подарунків у США, цукерок у формі серця, шампанського та квітів, американці дарують своїм коханим ще й діаманти. На початку 20-го століття діамантова промисловість у Сполучених Штатах почала розвиватися, і потрібно було продавати прикраси. І ось їх приурочили до такі подарунки приурочили до Дня Святого Валентина. Взагалі американці не дуже люблять дарувати квіти до Дня Святого Валентина. Так, чоловіки дарують квіти своїм нареченим, своїм коханим. Це зазвичай червоні троянди. А от на Кіпрі чоловіки та жінки не такі романтичні. Тому День Святого Валентина там не праздникують. Самі кіпріоти – ні. Самі кіпріоти цей праздник як праздником таким прям не вважають. Оскільки школи у нас в англійській системі, і навіть кіпрські школи, вони по англійській традиції, як би у нас створені. Поэтому, ну да, діти там друг другу обмінюються валентинками, ця традиція присутствує. Но так, щоб как-то это прям громко праздновалось, такого нет. Ну, зачастую це просто используть магазини, различні галереї. Скільки країн, стільки й традицій. Бажаємо вам кохати та бути коханим повсякчас. Любові та щастя зичать Марія Требушенко та Руслан Жовтоухов. Open News, телеканал відкритий.